Брехливих слуг народу від влади геть, долинчанам воду замість політичного піару. З цими та іншими гаслами жителі Долинської сьогодні пікетували облдержадміністрацію. Люди вимагають добудови міського водогону. Зараз об'єкт готовий на 70%. На завершення будівництва необхідно близько 12 мільйонів гривень. Облдержадміністрація виділила у 10 менше. За угодою з Державним фондом регіонального розвитку, водогін необхідно добудувати цьогоріч. Інакше об'єкт заморозять, а чинний постачальник послуги Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат підніме тариф на воду на 25 гривень до майже 71. І це вже проблема не одного року. У нас вода неякісна, перебої дуже часто, труби зношені, і постійно якісь пориви. І ми маємо альтернативу на якісну воду і дешеву воду, набагато дешевшу, ніж ми маємо сьогодні. Але чомусь обласні державні адміністрації це не на руку, чи я не розумію, вони ігнорують нашу проблему. Нам не повідомили, що ці кошти знялися на будівництво дитячого садка в Чернягівському селі. Написали, що нам оставили там 1 200 500 000 на західну частину. Із тих 12 мільйонів, грубо. 1 200 000 нічого не спасає. Це технічна документація, і та не вся буде затверджена. Ваші вимоги ми передамо першому засобу. Вже передавали, це вже балоню передавали. Роботу єдиного банківського відділення у Новій Празі Олександрійського району згорнув Ощадбанк. У ньому обслуговувалося кілька тисяч жителів громади, в основному люди сплачували за комунальні послуги. Найближче знаходиться за 20 кілометрів в Олександрії. Замість банківського відділення у Новій Празі встановили банкомат. Людям натомість для розрахунку за комірне порадили скористатися послугами пошти. Щоб зберегти єдине на всю громаду відділення банку, від імені Новопраської селищної ради були направлені листи до керівництва Кіровоградського обласного управління АТ «Ощадбанк» та на адресу Кіровоградської обласної державної адміністрації з проханням не залишати населення Новопраської ОТГ без якісного банківського обслуговування. На жаль, всі прохання керівництва Новопраської ОТГ не були почуті. CBN тим часом звернулося за коментарем до Ощадбанку. Із кандидатурою на звання почесного громадянина міста визначилася профільна комісія міськради Кропивницького. Претендентів було шестеро. Серед них колишній міський голова Василь Мухін, лікар-хірург обласної лікарні Станіслав Сидоренко, художня керівниця Академічного театру музики, пісні і танцю «Зоряни», народна артистка України Антоніна Червінська, меценатка й гендиректорка Друкмаш-центру Людмила Шубіна. Члени комісії підтримали кандидатуру колишнього голови обласної ради Миколи Сухомлина. Зважаючи на всі ті кандидатури, які є, ми все-таки визначили, що це людина знана в нашому місті, що дуже багато зробила для нашого міста, що вона є, мабуть, тією людиною, яка має дуже велику інституційну пам'ять про наше місто. Вона дуже багато допомагає. Майже 19 кілограмів наркотиків вилучили поліцейські на Кіровоградщині від початку року. Про це заявив очільник поліції області Роман Козяков. За його словами, правоохоронці відкрили 377 кримінальних проваджень за незаконний обіг наркотиків. Майже 150 особам оголосили про підозру. Також поліція ліквідувала діяльність 9 притонів. Викрито 3 організовані групи загальною кількістю 9 осіб, які збували наркотичні засоби та психотропні речовини на території області. Обвинувальні акти, по яким з ознаками організованості, направлені до суду. Також в поточному році ліквідовано 2 нарколабораторії, де виготовлялись наркотичні засоби та психотропні речовини з метою подальшого збуту, а 5 особам повідомлено про підозру. Наймасштабнішу виставку представників фауни, що живуть на Кіровоградщині, нині можна побачити саме в обласному краєзнавчому музеї. Оновили її в 2017-му після капітальної реконструкції закладу. Зараз це більше 1000 експонатів, 10-та частина – опудала. І виготовив їх єдиний у Кропивницькому таксидерміст Володимир Полонський. Всі роботи дуже цікаві, але, мабуть, найцікавішою, на мою думку, роботою є ось це маленьке опудало. Це борозубка звичайна, найменша тварина нашої Кіровоградщини. Її вага всього лише 18 грамів. Усі свої опудала Володимир Полонський створює у невеличкій майстерні вдома. Зараз в майстерській можна бачити самку павліна,
фазан, наш обычный охотничий фазан, летящий вдоль стены. Трофейная голова кабана, интересен своей окраской, очень светлой. Он такой был при жизни, да не выгоревший. Тут почти в лесу казался белым. За 30 років майстер виготовив декілька тисяч опудал. Від найменших гризунів до ведмедів. На одне витрачає з місяць. Ціна стартує від 1500 гривень. Таксидерміст каже, найчастіше доводиться виконувати погруддя. Нині працює над бюстом косулі. Осталось доліпити йому ноздрі, дабы он був красивим парнем. От. І, собственно, все. Тепер він сохне ще пару неділь. Ремесло таксидерміста напряму пов'язане з полюванням. Більша частина клієнтів Володимира – мисливці. Нерідко полює й сам. Каже, у такий спосіб мисливці увічнюють свої трофеї. Мужчини, вони незалежно від цвіту бороди, пацани. Охотнику завжди приємніше показати вот это вот кабана, лично добыл при таких-то обстоятельствах, і за это ми вип'ємо, чесно. В общем, целая процедура. Вот. И убедительнее выглядит. Одно дело, когда охотников считают там лгунами, мягко говоря, да, у них рук не хватает показывать трофей, то вот он наглядный, можно посмотреть, пощупать. Таксидерміст має досвід роботи із екзотичними тваринами. Виконував опудала мавпи, крокодила, ігуани, страуса, ібіса та навіть ягуара. Такі замовлення отримує з зоопарків. Втім, каже, ніколи не робитиме опудала з домашніх улюбленців. Анна Гончаренко, Артур Переханян, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Кочубеївські штольні у Петрівському районі покажуть у кіно. Це нова локація для зйомок повнометражної стрічки «Ксора» дитячої телестудії «Кураж» із Кропивницького. Шахта працювала більше сотні років тому. Режисер фільму каже, вона просто ідеально підходить для зйомок містичних сцен. За сюжетом фільму герої блукають лабіринтом, і тут якраз такі печери, такі переходи, ці сходи. Дуже добре те, що вона не так далеко від Кіровоградського, в Кіровоградській області ще знаходиться, не так далеко, тому що їхати кудись далеко, це складно і по часу, і фінансово. Акторський склад – це 8 вихованців студії. На знімальному майданчику – усе, як у професійному кіно. Грим, костюми, фінальна прогонка ролей. Керують процесом авторка сценарію Наталія Устименко і режисер Володимир Крутоус. Ще раз подублюємо, давайте, ребят, смотрите, покажіть сцену, от всю покажіть зараз. Приготовились! Пошли. Не відставай. Чому ми тікаємо? Хіба квестів більше не буде? На якість знімального процесу впливає чимало факторів, пояснює Наталія Устименко. Ті діти, які працюють у нас вже другий, третій проєкт, я бачу різницю, вони орієнтуються в кадрі, вони миттєво підхоплюють те, що треба, там імпровізують, а тих, хто новачки, їм ще це складно, тому доводиться робити ці дублі дещо більше. Взагалі сцена, немає такого поняття, скільки знімається сцена. Ми можемо одну сцену знімати 3-4 години, а потім за годину відзняти ще 3. Це як піде? Світло, погода, настрій, вміння, складність, тут все має значення. Я не перший раз вже знімаюся в кіно, і тому з кожним роком все більше і більше набираюся досвіду. І зараз вже воно йде вже легко на одній хвилі. Складно, коли дуже масові сцени, і коли ставлять важкі завдання. Але ми професіонали, як то кажуть, і справляємося. Керівниця телестудії розповіла й найцікавіше, про що саме буде темне фентезі «Ксора». За сценаріями, фільм має назву «Ксора». Це назва гри, в яку грають підлітки у клубі настільних ігор. Але ця ігра виявляється дещо чарівною, тому що через неї вони потрапляють у такий дуже таємничий, дуже жорстокий світ, де вони мають рятувати одне одного, а якби пригоди тут відбуваються, як завжди, в дитячих фільмах. Добро і зло. Натягувай нитку. Отлично, молодець, Саш, молодець. Виїзні зйомки заплановані також у Новгородці та Ясинуватці Олександрійського району, але більшість сцен зніматимуть у Кропивницькому. Робота над фільмом триватиме щонайменше півроку. Прем'єра «Ксори» запланована на перше півріччя 2021-го. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За
За даними синоптиків, у п'ятницю 24 липня переважатиме погода з мінливою хмарністю, місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 23 до 28 градусів тепла, вночі 12-17 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 24 до 26 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.